Доброго дня! Ви дивитесь інформаційно-аналітичну програму «Тук-тук новини». Спеціально на всеукраїнський науково-практичний семінар заступників директорів з практики вищих навчальних закладів культури і мистецтв 1-2 рівня акредитації. 1 вересня Тульчинське училище культури, як і вся Україна, відсвяткувало День знань. Урочистості в нашому закладі відкрив директор Леонід Данилович Трачук. Шановні педагоги, батьки та гості нашого сьогоднішнього свята, я щиро сердечно вітаю в першу чергу це студентський колектив. На цьому році зарахували 138 абітурієнтів, сьогоднішніх вже студентів. До нас на свято завітала начальник управління культури і туризму Вінницької облдержадміністрації Марія Васильівна Скрипник. Пряма мова. Цей день завжди урочистий і хвилюючий, адже це старт до нового, незвіданого, прекрасного, творчого життя. Свої настанови першачкам від імені випускного курсу виголосила студентка 4-го режисерського курсу Тетяна Губрій. Пряма мова. Після довготривалої літньої відпустки мені надзвичайно приємно привітати із Днем знань усіх своїх друзів, усіх студентів Тульчинського училища культури. Виконати настанови старшокурсників від імені нового поповнення пообіцяла студентка 1-го кінокурсу Анастасія Вігуржинська. У цей день відкривається широка дорога у професійне майбутнє для тисяч першокурсників. Я вірю в те, що отримані знання дозволять нам стати такими працівниками культури, на яких чекає майбутнє. Тук-тук новини зичать першокурсникам наснаги і здоров'я на шляху володіння майбутнім фахом. Студенти і викладачі нашого училища живуть нестандартним і дуже часто неприйнятним для звичайної людини життям. Це і заняття до пізнього вечора, і безкінечні репетиції, і участь у безперервному потоці культурно-масових заходів. Лише встигай! Так, за перший місяць наші студенти-туристи встигли відвідати з навчальними екскурсіями міста Умань і Львів, та масу позитивних емоцій пережили під час практичних занять зі спортивного туризму на березі Південного Бугу. Викладач Галина Миколаївна Джига організувала і здійснила подорож хоровиків і режисерів до Києва, музей Івана Гончара, щоб ознайомитись з найкращими зразками вишивки. Сорочки, повні українські національні костюми, рушники з різних регіонів України викликали непідробний захват у наших студентів. Червона калина здійснила вояж у Національний музей архітектури і побуту, де своїм виступом причарувала відвідувачів і поціновувачів української національної культури. Благословена земля, моя Вінниччина, зоряних небесах з Богом повінчана, де весною у полях пісні співаю, жита Вінниччина моя, сонячна золота. 6 годин безперервної відеопроекції здійснив на святкуванні Дня міста Тульчина колектив «Тук-студії». До речі, на сцені була помічена і наша училищна рок-група «Heavy Drive». Перелік можна продовжити. Сьогодні нас чекає перевірка критичним оком колег з усієї України. Адже в стінах закладу відбувається всеукраїнська нарада заступників директорів з виробничого навчання усіх навчальних закладів галузі культури. Регулярною практикою в Тульчинському училищі культури є проведення зборів студентів за підсумками академічних звітностей. Чергові відбулися 7 листопада в актовій залі Палацу Потоцьких. 346 студентів виборювали протягом зазначеного періоду право на майбутню стипендію. Завідувач денного відділу Галина Олексіївна Погребняк проаналізувала стан успішності по училищу та зупинилася на досягненнях кожної академічної групи. Загальні показники по училищу. Успішність 92,5%, якість знань 74,8%. Як бачите, зі сказаного, якщо ви уважно слухали ці цифри, найкращі успіхи мають студенти яких курсів? Третіх курсів. За ними четверті курси, далі другі. І самий невтішний стан справ у нас мають першокурсники. Наскрізною була думка про те, що результат успішності тісно пов'язаний з сумлінним відвідуванням занять.
Є відвідування, будуть знання, наголосила завідувач денного відділу Галина Олексіївна Погребняк. Щодо адаптації студентів виступила заступник директора з виховної роботи Олена Степанівна Кочелаба. Олена Степанівна закликала студентів гарно ставитись до навчання та належного відвідування. Сьогодні, 15 листопада 2012 року, в Тульчинському училищі культури проходить всеукраїнський науково-практичний семінар для заступників директорів з практики вищих навчальних закладів культури і мистецтв 1-2 рівня акредитації. До нас завітали гості з усієї України. Серед них – завідувач практикою Київського обласного коледжу культури і мистецтв Тамара Миколаївна Крячко, заступник директора Гадяцького училища культури імені Івана Котляревського Світлана Павліна Боцул, заступник директора Харківського училища культури Ольга Андріївна Шахман, викладач вищої категорії Вінницького училища культури і мистецтв імені Миколи Леонтовича, заслужена артистка України Людмила Васильівна Кондюк. Семінар проводять начальник відділу аналізу і прогнозування діяльності навчальних закладів Міністерства культури Іван Іванович Походзей, головний спеціаліст відділу аналізу та прогнозування діяльності навчальних закладів Тетяна Миколаївна Колос. З історією нашого навчального закладу та з аспектами навчально-виховного процесу учасників семінару познайомили директор Леонід Данилович Трачук та завідувач виробничого навчання Володимир Федорович Зарембо. Ви дивились інформаційну аналітичну програму «Тук-тук новини». В студії працювали Тамара Шевчук, Олександр Чайковський. До побачення. До нових зустрічей.